До дня голосування лишилося 5 днів. Наразі формуються уточнені списки виборців. У відведений законом термін до 22 жовтня у Слов'янську до виборчих дільниць і відділу Держреєстру звернулося понад 100 осіб. Загалом уточнення стосувалися місця реєстрації виборця або особистих даних. Ті, хто не встиг звернутися за уточненнями до цього часу або взагалі не знайшли себе у списках, мають змогу виправити ситуацію тільки через суд. Є ще варіант. Возможность обратиться в суд, в городской суд по принятию решения о включении их в день голосования в списки избирателей. Наша уже система блокирована, и сегодня мы уже начинаем печатать уточненные списки, которые будут предоставлены на избирательные участки за 2 дня до голосования. Ті, хто взагалі не отримав запрошення на вибори, мають можливість проголосувати, адже запрошення не обов'язкове. Треба мати при собі лише паспорт, де вказане місце реєстрації. Приглашення, вони не обов'язкові для того, чтобы принять участие в голосовании. Приглашение нужно для того, чтобы обратить внимание избирателя. Тим часом окружна виборча комісія вже отримала бюлетені для голосування. 26 жовтня їх передадуть виборчим комісіям. А поки що папірці зберігають у залі засідань виконкому під охороною міліції. Саме через це щотижнева апаратна нарада відбулася суто у робочому режимі, тобто по відділах і управліннях.